Другий змагальний день міжнародного турніру серії гран-прі в Португалії видався не менш напруженим. Анжела Гаврисюк впевнено вийшла у фінал, де зустрілася з новою для себе суперницею з Туреччини. Перший раз я з нею боролася, ну, вона чемпіонка світу в минулому році. Перший раз я з нею сьогодні боролася, ну і так вийшло, що програла. Ну, в принципі, результат достойний, але хотілося, звичайно, виграти. На жаль, програла. Будемо готуватися далі, тому що основні змагання у нас – це Паралімпіада, тому ще багато стартів, буде час підготуватися. Треба працювати. Срібна медаль Анжели Гаврисюк стала найвищою нагородою української команди у другий змагальний день. Перший виступ трішки невдалим видався у дебютанта Едуарда Тропінова у ваговій категорії до 90 кілограмів. Нестача досвіду не дозволила Едуарду сміливіше нав'язувати боротьбу суперникам. Програли сутички за виходи у фінал і титуловані учасники команди – Олександр Назаренко та Дмитро Соловей у ваговій категорії до 90 кілограмів. Попередні невдачі на татамі звели їх разом у запеклій боротьбі за бронзову нагороду. І в цьому поєдинку переміг Олександр Назаренко. Діма був в верхній частині сітки, а Назаренко Олександр був в нижній частині сітки. Соловей програв за вихід в фінал і пішов вниз. Назаренко програв в попередній зустрічі Карецю, який став чемпіоном. Теж була досить неоднозначна сутичка. Програв по шиду, хоча вів два шида, але йому потім дали замічання, теж з невідомих причин, хоча там Карець взяв його за штаніну, це мало бути, що дискваліфікувати Карець, але судді вирішили по-іншому, теж це не добре, що так. Будемо готуватися. Тому так вийшло, що Соловей вийшов з Назаренком боротися за медаль, хоча могли боротися з другими суперниками і мати кожний би по медалі. Так вийшло. Відтак у доробку України 5 високих нагород. Одна золота, 2 срібні та 2 бронзові медалі. Вже сьогодні парадзюдоїсти повертаються на Рівненщину готуватися до наступного виліту на навчально-тренувальний збір у Єгипет. На жаль, спільної тренувальної підготовки не вистачило хлопцям напередодні португальського гран-прі. Тож до нових змагань дзюдоїсти готуватимуться більш ретельно. На збір команда поїде майже у повному складі, адже змагальний розклад у цьому році доволі насичений. На кону – майбутні ліцензії на Паралімпіаду 2024. Головними стартами сезону стануть Всесвітні ігри в британському Бірмінгемі, де вже лідери команди сподіваються показати себе якнайкраще. Вболіваємо за українських паралімпійців разом з першим інклюзивним телеканалом «Еквалімпік». Разом до перемоги!